Узяв у оборот прогрес русина. Та так, що смішно, аж запират дих. І збират гікой губка все лупині, по світові у ворошах крутих. Забив, як ся няні й мами молили, як дідо весело колись співав. Забив, чому го старшина вчила, прийняв чужоє, а своє розтоптав. У день рожденний співат «Happy Birthday», оби там за бугром ніко не взнав. І се гуляє не простий колгозник, а й білий пан ні в року загуляв. Не знає, вать не хоче розуміти. Уипно й сято фурця співат сяк. На многі, многі й благі літа. Забивісь, русине, за своє, гет домак. Забивісь, ти ганьбишся, котя знає. Та прячеш за столом своє єство, коли в далекому, чужому краї співаєш Мері Крістмас, не Різдво, веселих та щасливих святку, не гратулуєш дітям та й жоні, і не заспіваш ні одну колядку, бо то не модно там, на чужині. Хеллоуіни та й всяку другу нечисть хвалити й біснувати не спіши, і всякое сміття, що другі мечуть, ліпити до русинської душі.